Це український щорічний театральний фестиваль «Art Ukraine 2017» у Миколаєві. Координатори фестивалю прибули до нашого міста, аби передивитись виставу Академічно-українського театру драми та музичної комедії. Про деталі розповідали на прес-конференції. Фестиваль «Art Ukraine» відбувається вперше і проходить в два етапи. В першому турі беруть участь 20 академічних театрів. Кращих трьох серед них обиратимуть саме глядачі за допомогою анкетування після перегляду вистави. Особливість в тому, що жюрі відборочного тура – це і є зрителі. За предварительними підсчетами – це около 13 тисяч зрителей по всій Україні, в різних городках України, в різних областях України. Тут уже зритель дає свою оцінку, от що він побачив, як він це оцінює. Да? А ось у другому турі фіналістів оцінюватиме професійне жюрі, до складу якого увійдуть заслужені актори та діячі мистецтв України. Сама ідея чудова. Академічний театр, який ваш рівень. І це зроблять експерти через головного експерта-глядача. Таким чином театри-учасники зможуть отримати зворотній зв'язок від свого глядача. Директор Муздраму Микола Берсон зазначає, що це родзинка фестивалю, адже головним в театрі є саме глядач. Ми завжди дуже працівники мистецтва умні, чим декларуємо, говоримо, для нас головна публіка, ми її любимо. А от і доказуєте, що як вона вас любить і як вона вас може оцінити. Це обратна зв'язь. Для участі у фестивалі Миколаївський Муздрам обрав цьогорічну прем'єрну виставу «Хазяїн» за одноіменною п'єсою Івана Карпенко-Карого. Про те, як розповів Микола Берсон, якщо вистава вийде у фінальний тур, вимушені будуть відмовитись. Адже він відбудеться 25 червня, а в театрі на цей час відпустка. Ну, от підтримати фестиваль, а може бути, а він щорічний, тому, може бути, в наступному сезоні ми таки захотімо амбіційно участвувати, ну, може і в цьому, ну, все в руках Божьих. Но, по крайній мірі, ми от з таким відкритим забралом участвуємо в цьому фестивалі. До речі, протягом ювілейного сезону український театр драми та музичної комедії вже показав 12 прем'єр та ще й встиг поекспериментувати. А вже в листопаді поціновувачі творчості театру зможуть привітати його із 90-річчям. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.